Привіт усім! Сьогодні я покажу вам, як легко приготувати кіноа. Це не тільки корисно, але й дуже смачно. Ідеально підходить для сніданку, обіду або вечері. Для цього нам буде потрібно лише кілька простих інгредієнтів. Для приготування кіноа вам знадобиться 1 чашка кіноа, 2 чашки води овочевого або курячого бульйону, сіль та, за бажанням, оливкова олія. Сьогодні ми готуватимемо класичний рецепт, тому використовуватиму воду. Також я додам куркуму та чесничок, а ви можете використовувати свої улюблені спеції. Спочатку беремо 1 чашку кіноа. Перед тим, як готувати, її потрібно обов'язково промити під холодною водою. Це допоможе видалити природний гіркий присмак. Пересипаємо кіноа в чашку. Пересипаємо кіноа в сито та промиваємо. Пересипаємо кіноа в каструлю. Додаємо 2 чашки води. Додаємо сіль та оливкову олію. Закриваємо кришкою та ставимо на середній вогонь. Доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь та варимо близько 15 хвилин. Кіноа майже готова. Додаємо куркуму і чесник. Ви можете додавати свої улюблені спеції. Після 15 хвилин вимикаємо кіноа та відставляємо з вогню. Відкриваємо кришечку, перевіряємо на готовність. Кіноа стала прозора та з'явились хвостики. Пересипаємо кіноа в тарілку. Сьогодні я додам до кіноа овочі і зелень, щоб зробити легкий і корисний обід. Кіноа можна подавати як гарнір, додавати до салатів, супів, а також готувати на її основі сніданкові боули. Щоб зробити кіноа ще смачнішою, можна готувати її на овочевому або курячому бульйоні, а також додавати ваші улюблені спеції. От і все, легка, швидка та дуже корисна кіноа готова. Спробуйте цей рецепт у себе вдома та діліться своїми враженнями у коментарях. Не забудьте підписуватись на наш канал та до зустрічі в наступних відео. Дякуємо за перегляд!